У Тернополі започатковують міжнародний конкурс піаністів імені Ксавера Моцарта, сина всесвітньо відомого композитора і музиканта-віртуоза Вольфганга Амадея Моцарта. Таку ініціативу народного артиста України, ректора Національної академії мистецтв імені Миколи Лисенка Ігоря Пилатюка підтримала обласна влада. Докладніше у матеріалі нашої колеги Ірини Демчук. Уродженець Бучача, випускник Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької Ігор Пилатюк уже не один рік мріє привернути увагу не лише України, а й Європи до розвитку музичного мистецтва завдяки проведенню конкурсу юних обдарувань пам'яті відомого європейського піаніста. Цю ідею він планує втілити навесні наступного року в місті, яке дало йому першу професійну музичну освіту. І ось я пропоную провести його в трьох номінаціях для музичних шкіл, перш за все, тому що це ті джерельця витоки, для музичних училищ і для консерваторій, для музичних академій. Ось. І одну з цих номінацій я пропоную проводити в Тернополі. Для проведення такого рівня конкурсу, за словами його ініціатора, необхідний високопрофесійний музичний інструмент – фортепіано-рояль, сприяти у придбанні якого для музичного училища імені Соломії Крушельницької обіцяє обласна влада. Але для цього потрібно обов'язково зрозуміти обласній раді, депутатам нашим шановним, які дійсно є національно свідомі люди, що мистецтво потрібно підтримувати. Мистецтво – це є інвестиція. І ось тут потрібно придбати фортепіано. Великий концертний інструмент, тепер це вже не важко зробити, були б гроші і було б бажання. І ми почнемо з цього. Тож завдяки реалізації цього проєкту Тернопіль може стати одним із музичних центрів не лише України, а й усієї Європи.